Всього є два типи устілок: це провідні і провідні з зовнішніми акумуляторами, і безпровідні на пульту з встроєними акумуляторами. От є така, почнемо з американських, це Thermacell Original, вони з встроєними акумуляторами всередині в п'ятці. Далі є теж самий виробник Thermacell ProFlex, тут же акумулятори вони знімаються, ось. І є ще третій варіант цих стілок, тож теж американський, той самий виробник Thermacell ProFlex. Тоже знімаються тут акумулятори, тільки тут нема пульта, тут управління за допомогою Bluetooth, тобто додаток на телефоні треба скачувати. Це китайський виробник, він на ETECH. В цій моделі акумулятор 2000 мА. Є також інші моделі, де є акумулятор 1800 мА і 2300 мА. Ось тут на коробці мають показувати, який це розмір. Ось, показує, що тут підкреслено S-ка, це 35-40. Доктор Ворн, ось така в них коробка. Ось тут теж вказано, який це розмір. І ще це все з безпровідних, залишились провідні. Ось такий є варіант. Значить, устілки, вони йдуть з проводами, і там є зовнішні акумулятори. Зараз коротко я поясню, що відрізняються, чим вони відрізняються. Давайте почнемо з американських. Значить, ця модель з встроєним акумулятором. А тут є пульт на два режими температури. Акумулятор, він вбудований всередину. Зараз я відкрию їх. Ось. Так, оце устілка, ось пульт. Щоб її включити, потрібно перевести ось ричажок направо. Ось, вона має засвітитись, і включаємо кнопку або Hide, високий режим, або Medium, середній режим. No Hue – це просто виключення. І все, вони починають грітись. Зона обігріву ось тут знаходиться. Акумулятор, він встроєний всередину, тобто отут в п'ятці. Це Thermacell Original. Також тут в комплекті є зарядний пристрій. Разом з кабелем, ось зарядний пристрій, і має бути ще отакий перехідник на 220. Також має бути інструкція, гарантійний талон і ось такий оранжевий мішечок для них. Так, ми поки їх відкладемо. Стільки Thermacell ProFlex. Чим вони відрізняються? Вони точно такі самі по акумулятору, по всьому. Тільки тут знімаються акумулятори. Ось бачите, отут є такий акумулятор, це зарядне устройство для акумуляторів. Вони знімаються. Ось так. І отак само і надягаються. Надягнули устілку акумулятору, взяли пульт, включили режим, який має бути. Наразі тут стоїть захист, щоб не поки що не включались. І має бути обігрів. Обігрів так само тут знаходиться, в зоні. Ось тут. Вони мають починати обігріватись. Також тут, як і в інших, є зарядне устройство, кабель. І має бути ось такий мішечок для них. Далі ще є третій варіант стельок таких. Це такі самі, як тільки що були, сьомні акумулятори, тільки тут немає пульта. Потрібно скачувати з Google Play або з Apple Store, ну там, дивлячись, що у вас, який пристрій, додаток, і там під'єднувати ті устілки. Ось, як бачите, все те саме, інструкція, пакетик для них. Ось така коробочка, точно така сама, і точно такі самі акумулятори. Під'єднуються. Все, вони, можна сказати, вже включені, треба тільки їх під'єднати до телефону і вже там в телефоні керувати ними. В телефоні також є, можна сказати, такий пульт, там три режими температури. Ось, і тут так само є зарядне і кабель. Значить, тут акумулятор встроєний, 1800 мА, два режими температури, 36 градусів і 46 градусів.
При 36 градусів держить приблизно до 6 годин, а при 46 градусів держить до 4 годин. Так само і в всіх цих усілках. Так само по часу і по температурі обігріву. Тут встроєний акумулятор, тут знімається, тут теж знімається, але без пульта. Отже, є три моделі китайських: 1800, 2000, 2300. Чим відрізняється? 1800 мА. Значить, там є три режими температури: 40, 50, 60 градусів. При мінімальній температурі держить приблизно десь до 6,5 годин. А при максимальній десь до 3, до 3,5 годин. Далі, ось ці мають акумулятор 2000 мА. Вони держать 40, 55 і 65 градусів. Тобто на максимальній температурі вони держать до 4 годин. На мінімальній температурі до 7 годин. І є ось такі. Тут акумулятор вже 2300. Теж і три режими температури: 40, 50, 60 градусів. При мінімальній температурі вони держать приблизно до 8 годин, а при максимальній температурі десь приблизно до 4-4,5. Отже, що є в коробці? Це устілки, пульт і ось таке зарядне устройство. Сама устілка ось такою подушечкою, це 2000 мА. Ось така підошва, вона доволі крепка. І ось тут товщина приблизно 1,5 см. Так, є зони для підрізування розміру. А тепер подивимося 2300. Вони трошечки відрізняються. Отже, стільки, пульт, до речі, такий самий. І таке саме зарядне устройство. Отже, стільки, вони йдуть більш гнучкі. Адже ті не так сильно гнуться. Також в них немає тут подушечки ортопедичної. Тут вона є. Також, що можу сказати, теж є зони під... Ну і по формі вони трошечки відрізняються. Отже, як вони всі вмикаються? Вмикаються вони з допомогою пульта. Ось, ми включаємо кнопку, і мають загорітися три лампочки. Тут три, тут три. Якщо дві загоряються, це середній режим, і одна лампочка мінімальний. Зона підігріву так само у них знаходиться тут. От тут можна сказати, бо тут вже зона підрізання. Різниця в часу обігріву і в самій трошки будові устілці. Яка ще є різниця? Можна сказати, що ці більш якісні, тому що тут входи, вони, якщо порівняти входи на зарядних, ці є трошки товстіші, ці більш тонші. Можуть трохи болтатися, можуть, з ними бувають деколи якісь нюанси. Тут вони якісніші, воно все підходить і заряджаються вони значно краще. Заряджаються ці приблизно 4 години, ці так само приблизно 4 години. Зараз я їх відкрию. Ось так вони виглядають. Отже, така устілка, вона теж підрізається. І вона ось трошки така з углубленням. Вона сама дуже широка. Ось, і вона з таким углубленням, з подушечкою. Також тут є, як і в всіх устілках, зарядне устройство. Кабель до нього, ось кабель. І пульт. Також тут є режими температури, все те саме, що і в інших. 40, 50, 60 градусів. Сама устілка набагато якісніша, вона дуже плотна, є подушечка, отут вона гнучка. Також вони включаються, нажимаєте кнопку, має ось тут загорітись лампочка, напевно вони теж розряджені. Також є кнопка для ручного. Ось я їх вмімкнув. Ось, бачите, змінюється колір. І зараз ми перейдемо до провідних. Так, і зараз перейдемо до провідних устілок. Вони відрізняються тим, що у них... Вони є дуже тонкі, і акумулятори в них зовнішні, тобто вони не встроєні в п'ятку. Ось, ця модель називається WarmSpace S3. Ось, вона вся тонка, і від неї виходять такі провода.
Також в комплекті мають бути манжетки, які одягаються на ногу, і в ці манжетки мають ховатися акумулятори. Акумулятори ці мають вставлятися в цю манжетку. Ось так. От вони вставляються в манжетку, ці акумулятори, і мають вони під'єднуватись. Ну, цей акумулятор, він тут. Це його не радіми, там мають бути інші акумулятори. І мають вони під'єднуватись ось сюди. Ну, трошки не дотягується, бо то не той акумулятор. Я взяв для прикладу. Є в комплекті дві таких манжетки на ногу, самі устілки. Мають бути акумулятори і зарядне устройство. Акумуляторів зараз тут немає поки. Це модель в RamSpace S3. Ще є така сама модель в RamSpace S1. Стійка тут трошечки інша, але теж вона тонка, теж виходить з неї провода. В неї йдуть акумулятори, теж акумулятори і манжетки, але манжетки трошки не такі. Вони йдуть без цієї от кнопочки. Без цієї кнопки. Отже, в чому в них всіх різниця? Давайте візьмемо, наприклад, це буде S3 модель, це S1 модель. В S1 моделі йдуть акумулятори і манжетки. Манжетки йдуть без кнопочки, тобто не можна буде регулювати температуру. А тут різниця в тому, що будуть більш потужніші акумулятори, і на манжетках є кнопочка, з якою допомогою можна регулювати температуру. Тобто, ну, якісь три режими температури. Тут тільки пряме підключення і відразу одна температура. Також є ще інші стільки, в них зараз теж немає в наявності. Це самий дешевий варіант. Що там в комплекті є? Там іде в комплекті пара устілок, і до них в комплект ще йдуть ось такі коробочки. Коробочки для пальчикових батарейок типу АА. Всі вони є на три відсіка, тобто сюди вставляються три батарейки на кожну ногу. Також вони під'єднуються, ось тут має бути вхід. Отже, як тестувати всі ці устілки? Для стелюк, як і для інших товарних груп, є ось такий чек-лист. Для стелюк він на 16 кроків. Отже, перший це модель. Тут ми маємо прописати модель. Давайте для прикладу ми зараз будемо тестувати модель Ультраспорт 2000 мА. Ось вона. Так і запишемо. Отже, Ультраспорт 2000 мА. Далі треба присвоїти серійний номер. Серійний номер присвоюється. Ну, зазвичай ми його присвоїмо там, який є в списку по порядку там. Тобто одиничка це товарна група стільки. Одиничка, ну і наприклад там 00. Давайте хай буде для прикладу 001. Другий вкрок це включення всіх рівнів обігріву на товарі і пульті. Ми маємо перевірити, чи включаються всі рівні температури. Тобто ми включили, загорілись три лампочки, включили, загорілось дві. Тут включили одна. Так, є, все працює. Також давайте перевіримо, чи воно вручну включається. Вручну теж воно працює. Вручну теж працює. Все працює, ми ставимо галочку. Наступний крок це нажати і перевірити включення-виключення обігріву на товарі і пульті. В принципі. Ставимо галочку. Перевірка температури обігріву всіх елементів тактильно або пірометром. Всі режими вибірково один з партій. Тобто, якщо ви тестуєте, наприклад, 5, приїхала партія з 5 таких устілок, то можна протестувати тільки одну з них на температуру. Як тестується? Ми ложимо стільки, включаємо саме максимальний режим. Проходить десь приблизно 5 хвилин. А можемо потім замірити температуру пірометром. На жаль, в мене при собі його немає. Це сказати, ви наводите, дивитесь, яка температура, і записуєте максимальну температуру. Наприклад, температура поверхності там 45 градусів. Це максимальна температура. Також ви включаєте мінімальний режим. Теж чекаєте приблизно десь 5 хвилин і записуєте, яка мінімальна температура. Наприклад, 38 градусів. Мінімальна температура і максимальна температура. Ви записали.
Тестування акумулятору і ЗУ. Подивитися, чи не взутий акумулятор. Ну, в даному випадку це більш, можна сказати, стосується провідних стелюк, бо там акумулятори вони зовнішні, можна передивитись, чи вони вздуті, чи з ними все добре. Тут, на жаль, акумулятор всередині, ніяк не подивися. Тому цей пункт можна для безпровідних стелюк пропустити. Але перевірити зарядне устройство можна. Зарядне устройство. На ньому пише, я не знаю, чи вам видно, давайте я передивлюсь. Тут пише, що воно має 5 вольт, 1 ампер. 2 вольт, 1 ампер. Отже, як перевірити зарядне устройство? Для цього нам поможе ось такий USB-тестер. Отже, USB-тестер ви вмикаєте в зарядне устройство, а потім ви сюди до USB-тестера вмикаєте вже сам кабель. Ось. І під'єднуєте самі устілки. Увімкнули в розетку, наприклад. Отже, тут має писати, скільки вольт воно видає. Приблизно, зазвичай, там і 4,8 вольт показує. Ну, отже, ви маєте переписати те, що буде показувати на екранчику. Далі, перевірити наявність євровилки в зарядному устройстві. Тут вона йде вже з євровилкою. Є такі зарядні устройства, там де китайська, то треба переложити туди перехідник. Отже, тут я ставимо галочку. Наступний крок – це тестування акумулятору. Повна його розрядка, а потім зарядка. Треба його повністю зарядити і написати це на наліпці. Тобто, ось тут. Треба буде написати, що ми зарядили їх повністю такого-то, такого-то числа. Ми їх там зарядили, поставили галочку. Далі, тестування факту ємкості АКБ, акумулятора. Тобто, так само, як і зарядне устройство, ви вмикаєте через цей перехідник. І ось тут має показувати міліампер, скільки міліампер є. В цих устілках 2000 міліампер. Має приблизно показувати плюс-мінус 4000 мА. Тобто цю цифру, яка тут є, ви ділите на 2 і записуєте, яка тут фактичність ємкість. Наприклад, на тестері буде показувати 3800, 3850, ну там плюс-мінус є похибка. Ви цю суму ділите на 2 і записуєте, що у вас вийшло. Наприклад, я там запишу, що вийшло 1950 мА одна устілка. Може бути похибка. Хоча вони 2000 мА, ну може бути трошки менше, може трошки більше. Далі, тестування акумуляторів, повна розрядка акумулятора в режимі максимального обігріву. І це треба заміряти. Якщо ми включаємо максимальний обігрів на цих устілках, максимальний обігрів, треба заміряти час, за скільки вони повністю розрядяться. Це теж треба робити тільки одну стільку з партії. Тобто приїхало, наприклад, 5 штук, ви тільки з однією так робите. Всі не треба. Ви там, наприклад, замірили, написали галочку і написали, що там вони приблизно розрядилися за 4 години на максимальному режимі. Заміряти розміри. Теж треба не всі стільки, а одну із партій. Отже, максимальний розмір в них 26,5 см. А мінімальний міряється від 35 розміру. А мінімальний приблизно 22. Отже, замірюємо, що 22 см тире 26,5. То тільки може бути по передоплаті 26 сантиметрів. Також можна записати, що це розмір S. S3540. Далі. Треба в коробку положити буклет одягу, буклет українських обігрівальних панелей, візитку, гарантійку з моделлю прописану і загальну наліпку це все позначити. Тобто, якщо ви це все положили, ви на цій наліпці маєте ось таке написати. ІБВГ. Інструкція, буклети. Інструкція, буклети, візитки і гарантійка. Ви маєте поставити, що ви це все зробили, галочку.
Також треба написати на загальній наліпці тест, дата. Наприклад, це було 01 лютого 2021 року. І написати, хто ви, наприклад, там, вашу фамілію. Написати свою фамілію. Так, ви це зробили. Тут треба заповнити ваше прізвище. Ваші ініціали, хто це робив. Хто це робив. І дата. Дата сьогодні, наприклад, там 1 лютого 2021 року. І написати примітку. Примітку записувати не обов'язково. Наприклад, ви замітили, що коли ви під'єднуєте устілки до зарядки, то, наприклад, один штекер болтається, або щось там десь, можливо, перерізано. Ну, якісь, можливо, нюанси, то їх можна записати в примітку. Ось таким чином треба по цим кроках перевіряти кожні устілки. Це залежить так само і до інших американських, і до провідних, які я показував, також до інших. Точно так само перевіряються і китайські, і інші моделі. Американські теж так само, ну, тобто, скрізь все однаково. Ось таким чином можна їх перевіряти. Ви таблицю заповнюєте. Далі по порядку присвоїти інші номера. Далі, наприклад, слідуюча устілка вже буде мати інший номер, і все так само заповнюєте. Ось короткий відеоогляд всіх устілок, які їхні різниці, і як їх правильно тестувати.